Зараз буде трошки ліричний, відступ. У нас задачі, які будуть розв'язуватись всередині інфраструктур, механізми, які там буде створено, воно дуже тісно пов'язане із юридичними питаннями. Тобто, ну, знов таки, якщо ФБшники пам'ятають класифікацію засобів захисту, ось, то у нас є математичні, фізико-технічні, організаційно-адміністративні та юридичні. Ось. І дуже багато речей буде в нас зав'язане, ну, власне кажучи, на нормативне поле всередині тієї чи іншої країни. Вони відрізняються в різних країнах, тому там буде, ну, як це, немає яких універсальних рішень, що були б застосовані до абсолютно всіх країн світу. Але є стандарти, і якщо ви будете їх дотримуватись, то ну, буде більш добре, ніж якщо ви не будете їх дотримуватись. Значить, те, що я вам буду розповідати в цьому курсі, воно ґрунтується на ну, трьох типах джерел, так скажімо. Значить, це в нас група стандартів NCX500, яка умовно називається PKTX. Значить, X500 це один стандарт, а там ще є X501, X502, X509, X520. Ось. І є ще додаткова група стандартів X600, яка описує мову ASN1, яка використовується для формалізації типів даних всередині тих протоколів та механізмів, які там використовуються. Ось. Є ціла пачка нормативної документації, яка розроблюється у Європейському Союзі. Вона має назву Common PKI. І до нього ETSI – це Європейський інститут телекомунікацій та ще чогось, не пам'ятаю чого. Він у Європейському Союзі відповідає за розробку нормативної документації у галузі телекомунікаційних систем та їх захисту, зокрема. Ось. От технічні специфікації та технічні регламенти Європейського Союзу, ну, добре написані документи, зараз частину їх гармонізували в Україні, частину переклали, частину просто наліпили нові назви з ДСТУ на початку. Ось. А частину включили в нашу внутрішню нормативну документацію, ну то є добре. То в Європі дуже ретельно підходять до розробки технічних специфікацій. Так, і далі. Треті джерела – це відкриті інтернет-стандарти. Це Request for Comment, які розроблюються відкритою інтернет-спільнотою. Їх там зараз 7 тисяч з гаком. Ось. Деякі з них стосуються, власне, функціонування механізмів захисту для інфраструктури відкритих ключів. От. Я буду на них посилатись, коли що. Пабліки... Ай-вей, забув. Старі склероти. Це група технічних специфікацій, які розроблюються RSA Labs. От. Їх там наразі всього 15, але вони дуже потужні. Тобто там, зокрема, деякі стандарти відірвалися і пішли у RFC як відкриті стандарти, а потім дійшли до ISO/IEC, і там були стандартизовані як міжнародні стандарти. Ось. Ну і є ще якісь. Тобто є українська внутрішня нормативна документація. Це все буде вам певним чином розповідатися. Так. Це, знаєте, я, мабуть, вам ще цей пакаван документів, які я використовую, я вниз на пошту скину. Ось. Щоб ви також мали можливість трохи пострадати. Страждати. Так. Далі. Зараз я вам розповім класифікацію електронних підписів, яка прийнята у Європі, і яку ми, ну, наразі не наслідуємо, але потрошки до цього доходимо. Ось в Україні.
щоб ви розуміли, що ну, воно не просто. Тобто всі ті механізми криптографічного захисту, які ми використовуємо, ну, це не просто взяв, застосував і воно запрацювало так, як треба. Ну так не буває ніколи. Значить, є в Європі спеціальна директива. Звичайні підписи людей та електронні підписи людей. Так. Що таке електронний підпис? Ну, інтуїцію напружте, якщо не пам'ятаєте. Електронний підпис – це підпис, який має електронну форму. Так? А цифровий підпис – це результат певного математичного перетворення, що пов'язує персональні дані так, у там, якомусь вигляді знов-таки математичного об'єкту. Так? Поширений в українській нормативній документації термін «електронно-цифровий підпис» не дуже коректний, тому що цифрові підписи вони майже автоматично електронні. Виписувати на бумажці це значення речів множення великих чисел за модулем, ну, зазвичай ніхто так не робить. Так. Але якщо ви, скажімо, візьмете лист паперу, на ньому поставите свій широкий автограф, от відскануєте, як PDF-файл розсилаєте, то то є електронним підписом, але не є цифровим. Да? Значить, ця директива прирівнює у правах саме електронні підписи, тобто не вдаючись у те, яку форму вони мають, та звичайні підписи, і дозволяє їх використовувати, ну, зокрема, для суддівських розбірок, так? Тобто, ну, у судових справах. Так? Ось. Але не все так просто. І, ну, чому це не просто? Я скажу, що, наприклад, в нашій країні таке право закріплюється законом України про електронний документообіг і законом України про електронний цифровий підпис. Так, закони 2002 року. Наразі їх переглянули, вже прийняли закон про електронні довірчі послуги. От я його ще перечитаю на тверезу голову і вам також розповім, що там є. Ось. Але в нас це право закріплено на 16 років. Але в нас нема механізмів реалізації цього права. Тобто в нас нема легітимного механізму юридичного, як ви приходите до суда і показуєте свій електронний цифровий підпис і кажете, доводите, що він ваш. Бо там, ну, насправді, це складна технічна процедура, і вона вимагає певної кількості юридичних ще додаткових механізмів. Ось. От. Так от, ця директива для того, щоб закріпити цю рівність, висуває величезну кількість вимог до цифрових підписів і механізмів їх накладання. Це електронних підписів, механізмів їх накладання. І от, власне, вона вносить категорії підписів. Це дані в електронній формі. Які приєднані або логічно пов'язані. З іншими даними. Як метод автентифікації. Ну, даних та сутностей, так?
Ну просто, як метод автентифікації. З іншими даними. Як метод автентифікації. Тобто у вас є певні дані, так, автентичність, яких вам потрібно зберегти. Ось. І у вас є власник цих даних, так, або джерело цих даних, певна сутність, автентичність якого також треба зберегти. І от ми використовуємо електронний підпис як додаткові дані, що дозволяють цю автентифікацію провести. Як даних, так і користувача. Ось. Але якщо ви прийдете до суда, над вами посміються, ось, і ви підете звідси. Тому далі починають вноситись певні уточнення до ось цього визначення. Так? Значить, розширений електронний підпис. Значить, це такий електронний підпис, який задовольняє чотирьом додатковим вимогам. Значить, по-перше, цей підпис унікально пов'язаний із підписником. Так, здається, українською, так? Людина, що ставить підпис підписником. Да? Ну, те, як в анекдоті. Оце ви двоє. Вас нам порекомендувала Віра Павлівна. Мало того, що ми не знаємо, хто це така, так тут. Ось. Тобто тут ви можете, просто дивлячись на цей електронний підпис, сказати, хто його поставив. Так? Це необхідна умова для того, щоб потім автентифікацію проводити. Так. Далі. Цей підпис зроблено засобами, які підписник повністю контролює. Я називаю підписником людину, яка ставить підпис. От згадав, і тепер мені хочеться підписати. Так, і за допомогою електронного підпису можна легко виявити, що дані, які підписуються, були змінені після підпису. Сформулювати ризики безпеки, які в нас є. Так. Тобто ми вже точно знаємо, хто цей підпис ставить, а не просто якась закарлючка. Так, не зрозуміло, звідки взято. Так. Важливо, що підпис ставиться підписником і він контролює цей процес. Тобто жодна частина цієї процедури не виноситься на треті сторони. Ось. Відповідно, підписник може сам для себе сформулювати коректність підпису, який він поставив. Так? Підтвердити для себе, що він є правильний. Так, ну і
Виявлення змін – необхідна вимога для автентифікації даних, які власне відписуються. Так. Ми для цього хеш-функції використовували раніше. Так. Але ну, в загальному випадку можуть бути якісь довільні механізми, аби вони оце забезпечували. Да? Так. Далі буде трошки простіше. Третій клас – це розширена. Розширений підпис та підсилений сертифікат. От без госте, що ж я просто посилився. Значить, що таке посилений сертифікат? Ну, ще раз, сертифікат ключа – це об'єкт, файл умовно, так, який пов'язує відомості про ключ, про власника ключа, про повноваження, де і несе в собі дані для автентифікації цього об'єкта, так? Тобто для підтвердження коректності цієї прив'язки. Ось. Якщо ми знаємо точно вимоги, які висувались до власника ключа, вимоги, які висуваються до алгоритмів, це те, що зветься політикою сертифікації. Так? Ось. То ми можемо сформулювати ці вимоги таким чином, щоб вони ну, знижували ризики безпеки там, до якогось мінімального рівня. І от сертифікати, які видані під, ну, під дію таких політик, так, за правилами, сформульованими такими політиками, вони зветься посилено. Знов таки, директива, вона висуває вимоги до посилених сертифікатів. Я їх не можу, бо вони технічні наразі, і вам там місцями навіть не зрозуміли. В кінці курсу будуть зрозуміли. Ось. В Україні, наприклад, щоб одержати посилений сертифікат, то ви повинні звернутися лише до акредитованого центру сертифікації ключів. Їх наразі там два десятки є. Ось. А там для того, щоб одержати той сертифікат, то вас там перевіряють там, за певним набором правил. Ось. Що то є ви, що то... Ну, знову таки, це треба вимоги до акредитованого центру сертифікації взяти і все. Ось. А щоб одержати акредитацію, центр сертифікації сам повинен пройти перевірку у Держспецзв'язку на відповідність певної кількості вимог. Що він там може дані правильно зберігати, що вони керуються коректно, ну і так далі. Ось. Відповідно, наявність посилених сертифікатів, вона ще зменшує ризики безпеки, бо у вас прив'язка ключів до їх володарів буде відбуватись ну, більш-менш надійним чином. Так? Надійний в даному випадку з оцінюваними ризиками безпеки, і ці ризики є доволі низькими. Значить, четвертий клас, якщо я не помиляюсь, Значить, це в нас буде розширений електронний підпис. Це в нас буде підсилений сертифікат. Та що ж я верзу? Посилений сертифікат. Security monitor creation device. І спеціальний апаратний засіб для того, щоб ставити електронні підписи. Значить, це SSCD. Ставиться не аби як, а є спеціальні апаратні пристрої, вимоги до яких знову-таки наведені в директиві, які роблять це за користувачів, і роблять вони це ну, надійним чином. Так? Тобто втрутитись у процес постановки підпису проблематично. Ось. Тобто ми ще. Тобто, ну, ми все, з кожний клас він вищий, тому що ми підсилюємо вимоги. Тобто ми їх створюємо ще більше. От. П'ятий. Ну, власне, це так званий посилений електронний підпис. Тобто це четвертий клас, до якого висувається ще перелік вимог, які формулюються як політика постановки та перевіряння підпису.
І ось, якщо підпис був виданий згідно цих правил, то ось лише в цьому випадку його можна використовувати у суді замість звичайного підпису, ну, як метод автентифікації сутності. Тобто навіть четвертий клас у судах не розглядається. Він не є підтвердженням особистості. А от п'ятий є. Там вже властивість невідмовності починає працювати доказово. Ось. Ну і... Можна ще більше звузити вимоги до видавців сертифікатів, да, до центрів сертифікації ключів. Значить, директива це зветься терміном акредитований видавець. Ось, в нашій країні воно одразу пов'язане з терміном посилений сертифікат, в Європі розрізняється. Так? Тобто може не акредитований центр там видавати посилений сертифікат. Ось. Ну от це вже там, максимальна надійність. Так? Ну от, бачите, не все так просто. Ну і знов таки, перевірка, що вас сертифікат видали за певною політикою, вона не може робитись математично, так? То це організаційна перевірка, яка, тобто це перевірка, коли ви одержуєте сертифікат, і перевірка, коли ви перевіряєте, як цей сертифікат було одержано. Ось. Пристрій, ну знов таки, проконтролювати, що користувачі ставлять підписи так, як треба, зазвичай, ну, складно. Тобто інфраструктура повинна ще й вміти маніпулювати такими пристроями, щоб гарантувати, що підписи ставлять саме вони. Ну, з моєї минулої роботи, так, то це може бути смарт-картка, так, або hardware secure model. Тобто вони зберігають, ну, це маленькі комп'ютери, так, 8-бітні, бітові, так. Вони всередині зберігають секретний ключ користувача. Користувачу вони цей секретний ключ не розповідають, бо він не заслуговує довіри з точки зору смарт-карти. Ось. І зазвичай це виглядає так. Користувач. Люба карта, підпиши мені оцей документ. Карта. Пін-код введи. Ось. Вводиться коректний пін-код, карта підписує дані, але сам процес підписування, він проходить всередині карти. А там вимоги до захищених обчислень, там, сертифікат з вимогами EAL5+, ось, це дуже вищий рівень. Він гарантує, що не можна втрутитись ззовні у процес обчислення всередині чіпу, не порушивши при цьому сам чіп. А там карти хитрі, якщо ви намагаєтесь втрутитись в них, то вони там знищують всі секретні дані і перестають працювати взагалі. Ось, це там. Ну от, з точки зору зовнішньої інфраструктури, ну, подивити, що саме ця карта була використована, ну просто там у підпис додаються певні ідентифікаційні дані, не тільки користувача, але й пристрою, який цю підпис ставить. Ось. І просто так це підробити, ну, важко. Я не кажу неможливо, тому що можливо все, але це дуже важко. Іноді настільки важко, що майже неможливо. От. Да? От. Існам? Всі наші механізми захисту всередині інфраструктур будуть потрібні для того, щоб дійти до цього класу. Щоб можна було повністю перейти з паперових документообігу на електронні. А як це в нас вдасться, ну, то інша справа. І про це наступні 10 лекцій. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Дякую за увагу. Приходьте ще.